У 2020 році консульство України почне працювати в польському місті Вроцлав. Повідомив про це посол в Польщі Андрій Дещиця. Зауважив, що такі заходи – реакція на збільшення кількості українських мігрантів в цій країні. На сьогодні близько 1,5 мільйона наших громадян працюють в польських містах. Дипломатична логістика вибудована таким чином, аби відстань між українськими представництвами в Польщі була не більшою, аніж 200-250 кілометрів. Наступний рік стане підготовчим, аже в 2020-му консульство вдасться запустити. Також Андрій Дещиця розповів про плани відкриття почесного консульства в місті Катовіце та про пошук кандидата на почесного консула в місті Кельце. Якщо усе вище згадане вдасться втілити в життя, залишиться лише два воєводських центри, де немає українських консульських осередків – Білосток і Ольштин.